Анна Семенець, член громадського об'єднання «Сімейні цінності», завітала до нас. Доброго ранку, дякую, що знайшли час. Доброго ранку. Ще одна подія, масштабна подія відбудеться вже завтра у нашому місті, на центральній площі нашого міста. Що це за подія, всі подробиці, нюанси дізнаємося далі. Вам слово, будь ласка. Можу на русском. Якщо вам зручно, будь ласка. Здравствуйте, дорогие телезрители. Это событие, новое событие. Такого раньше не проводилось. Все проводится в рамках социального проекта. Это событие отбудется, проект отбудется, произойдет 10 июня на площади Соборной. Это центральная площадь города. В 17:00 мы стартуем, до 20:00. Мы приглашаем родителей вместе с детьми посетить это мероприятие, где ваши дети будут наслаждаться квестами, играми, анимационной развлекательной программой, где будет бесплатное мороженое, где будет сладкая вата, батуты. Все это будет в рамках социального проекта, и все это будет абсолютно бесплатно. Так, Анечка, ну, цікава така ідея, і ще має вона назву «Нове покоління, майбутнє України». Так. І я знаю, що в цьому громадському об'єднанні не досить довго, це ваш такий перший проєкт, ви такий ідейний натхненник. Розкажіть про цю ідею, і, знаєте, кожна якась ціль, вона несе мету за собою, результат. Що в даному випадку, яка мета цього заходу? Дане мероприятие, як известно, 2017 год, это год на официальном государственном уровне признан годом реформации. И это мероприятие, оно будет проходить в рамках государственного проекта R500. И целью этого мероприятия является продемонстрировать современному обществу о том, насколько важно прививать нашим детям здоровые, правильные, экономические, социальные, духовные, физические ценности, потому что новое поколение, дети – это новое поколение. А яке воно це нове покоління? От ми його зараз виховуємо, чи ми його вже маємо? От що це за нове покоління? Ви знаєте, то, що ми влаживаємо сьогодні в них, то ми і получимо, і будемо довольствуватися завтра. Так, так. Потому что тем, то, що ми в них сіємо, то ми і получимо. Угу. Ну, я знаю, що от і Христи, і церква допомагає, так, в організації. Да. Як це ви об'єдналось? Про цей тандем декілька слів, будь ласочка. Совместно мы проводим не первое мероприятие, это уже второе мероприятие, церковь совместно с общественной организацией «Семейные ценности», где из церкви находятся и люди, и возможности, и финансовые возможности, это и возможности временем, люди жертвуют своим временем для того, чтобы организовать для людей города и для детей города, да, какие-то развлекательные, какие-то развлечения. Очень хочется наполнить наше общество положительными эмоциями, положительными впечатлениями. Очень хочется, чтобы дети улыбались и радовались чаще. Соответственно, и их родители будут наслаждаться и радоваться вместе с детьми и вместе с нами. Ну, безумовно, так відбудеться. От ви прям таку аж точку поставили. Я не хочу вас більше нічого запитувати, тому що ви так чудово запросили. Давайте нагадаємо, що це буде вже завтра, 10 червня, на Соборній площі о 17:00. Тривалість єдине, що це буде до вечора. Буде це проходити 3 часа, до 20:00, де чудесним завершенням цього вечора буде розіграш, лотерейний розіграш подарунків для дівчинок, для мальчиків, для самих активних зрителей і учасників, і роздача мороженого. О, тобто, ну, без подарунків не піде, ніхто не піде. Головне, що погода сприяла цьому, так? Я вірю дуже, що погода буде супутствувати, все буде добре. Я теж сподіваюся. Дякую вам, Анечко. Дякую, що по-перше, дякую, що зорганізували такий проєкт. Дійсно, чим більше їх, тим краще для нашого міста, для наших дітей. Нагадаю, що Анна Семенець, член громадського об'єднання «Сімейні цінності», була у нас в гостях і запрошує всіх на дійство, яке відбудеться вже завтра. Отож, будьте в темі, будьте разом з нами, а вам гарного продовження дня.